серед широких верств населення, шанувальників цього популярного в народі жанру. Зберігаючи кращі традиції духової музики в області, проведено десятки традиційних марш-парадів та обласних свят духової музики, які перетворюються у справжні свята народного музичного мистецтва. Під час цих свят оркестранти, окрім урочистих мелодій і маршів, виконують найпопулярніші народні мелодії, які побутують в усіх регіонах нашого краю. До цих подій всі учасники оркестрів та їх керівники готуються заздалегідь і дуже відповідально. Наше свято продовжують виступи зведених колективів аматорських та дитячих духових оркестрів області. Лисенко, Боже великий єдиний, виконує зведений колектив аматорських духових оркестрів області, диригент, викладач-методист Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, лауреат обласної літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича Тарас Гнюс.